Доброго дня. Доброго дня. Та привіт. Привіт. Не розірватися, скоро почати. Як не чекав. Так. Як ти себе почуваєш? Нормально. 25 січня, до речі, Володимир Олександрович. Один день? З вами буде один день народження. Вітаю вас. Ми вас там. Цікаво. Довго переможете все. Знаєте, ми і спочатку не сумнівались, просто прийняти це відразу, це трішки складно. No. І ми тримаємося, ми лікуємося, і ми... І ми з вами. Впевнені, що ми дійдемо до перемоги. Можна потиснути руку. Праву можна. Як ти? Нормально. Покажи клас, так? Привіт. Я був на мережі. Доброго дня. Доброго дня. Привіт. Як справи? Добре. Привіт. Ви такі молодці. Світлі люди. Тільки ми зустрічали з ними. Діточками. Ну, хлопці. Майже чоловіки. Дуже приємно вас бачити. Побажати вам всім здоров'я, перемоги над цією хворобою. Я абсолютно впевнений, що так і буде. Подякувати вам те, що слухаєтесь рідних, а може навпаки, вони вас слухаються. Тут є дорослі люди. І дуже приємно, що у нас є такі лікарі, які допомагають вам разом боротися. І я впевнений, що отримують разом цю перемогу на цієї хвороби, як лікарі. Чудово. Супер, чудово. Да. Перемоги. Перемоги. До побачення. До скорішого одужання і скорішого побачення.